Усім привіт! Сьогодні у нас через декілька хвилин відбудеться кругове тренування від Олександра Зонко-Шкурова. Подивимося, наскільки витривалі наші хлопці. А вас чекаємо у нашому фітнес-клубі «Малібу». Дякую фітнес-клубу «Малібу» і Саші за хороший тренінг, який був сьогодні проведений. Надіюся, буде побільше таких тренінгів і просвіткувати. Враження чудові, кросфіт – класна штука. Дихалка встановилася, прохолодненько трошки. Саня молодець, дякую, що приходив. Непогана розмивочка сьогодні перед тренувалкою. У мене все. Бажаю займатися кросфітом. Дуже класне тренування. Супер, бомба. Враження дуже класне. Жесть. Малібу рулить. Саша теж.